розведення під ворожим вогнем. Провокаційні атаки окупантів не припиняються. Керівництво НАТО в Україні. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг сьогодні в Одесі. Дипломатичний страйк. Ізраїль заморозив роботу дипмісій по всьому світу. Про все це і трохи більше я, Ольга Торнер, розповім вам протягом 25 хвилин. Це новини на Інтері. Вітаю. Минулої доби на Донбасі було 9 атак із боку окупантів. Вони били із мінометів, бронетехніки та стрілецької зброї. Вогневі удари фіксували і поблизу Богданівки, де також планують розводити війська. Сьогодні на сході 2 обстріли. Бойовики гатили з мінометів по Зайцевому та Кримському. Україна виконує свою частину мирних домовленостей і тепер чекає цього від російської сторони. Про це заявив міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Він додав, наступний крок до зустрічі в нормандському форматі – розведення сил у Петрівському за умови припинення вогню. Нагадаю, напередодні в Золотому 4 розпочалося відведення військ. Згідно з мінськими домовленостями, сторони можуть розвести сили та засоби на певній ділянці лише після 7-денного дотримання на ній тиші. Щодо Золотого 4, то у штабі операції об'єднаних сил стверджують, спостережна місія ОБСЄ 26 жовтня не зафіксувала там обстрілу, про який звітували українські військові. У повідомленні штабу ООС було зазначено, що противник бив зі стрілецької зброї по житлових будинках. Попри це, розведення сил на цій ділянці все-таки почалося. Уся хронологія подій далі. Розведення військ у Золотому 4 для журналістів стало справжньою несподіванкою. Зранку на сторінці штабу операцій об'єднаних сил з'явилось бойове зведення. У повідомленні зазначили про порушення тиші та обстріли з великокаліберних кулеметів. Це б мало означати, розведення мають відкласти ще на тиждень. Втім же, опівдні те, що відбулось розведення сил, визнав президент. Розведення відбувається в ділянці, де ми були пострілів. Це в Катеринівці, я там був. Все спокійно, ми все контролюємо. Таку ж інформацію озвучив і міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Зараз відбувається відведення з Золотого. Якщо ми з Золотого розведемо сьогодні-завтра, післязавтра, оскільки там дні потрібні, ми зможемо перейти до Петрівського, коли достане 7-й день. І Петрівський буде закритий, але я сподіваюся, ще 7-10 днів. Якщо це відбудеться і не буде обстрілів, тоді буде відкритий весь шлях до нормандійського зустрічі. Під вечір у штабі операції об'єднаних сил зібрали брифінг. Втім, подробиць про хід розведення не надали. Тільки зазначили, вся інформація після завершення процедури. І військові наголосили на тому, що у Золотому залишаються поліцейські, які мають забезпечити порядок і охорону населення. В 12-й годині розпочався процес розведення з обох сторін, дзеркально. Як це відбувалося? В 12-й годині з обох сторін були випущені ракети білого кольору. Через 15 хвилин, 12-15, були випущені ракети зеленого кольору. І в 12-й годині 20 хвилин почалося практичне розведення сил і засобів з обох сторін в дзеркальному порядку під контролем представників спеціального СЦКК і спеціальний моніторинг місії ОБСЄ. Розведення сил позитивно сприйняли у Мінську. На зустрічі тристоронньої контактної групи зазначили, що події у Золотому відкривають шлях до зустрічі у нормандському форматі на найвищому рівні. У ТГК очікують на початок розведення сил у Петрівському за умови дотримання 7-денної тиші, зазначила прес-секретар керівника української делегації Дарка Оліфер. Врегулювання політичного блоку мінських угод можливо лише після повного вирішення безпекових питань, йдеться у заяві. На розведення сил у Петрівському чекають і в ОБСЄ. Втім, спецпредставник моніторингової групи Мартін Садік зазначив, хоча кількість обстрілів зменшилась, ситуація на лінії розмежування залишається складною. Олександр Васильченко, телеканал «Інтер». Україні потрібен мир на її умовах. Про це заявив Володимир Зеленський на форумі єдності у Маріуполі. Задля цього необхідно мати сильну позицію на перемовинах і зберігати санкційний тиск на Росію, зазначив президент. Він також назвав 3 необхідні фактори для завершення війни на Донбасі. Треба пройти 3 головні етапи. Невід'ємних та послідовних. Перший етап – це завершення гарячої стадії і припинення вогню. Другий – невід'ємний етап – це примирення людей –
І третій невід'ємний етап – це безпечна реінтеграція. Не на папері, а реальна. Сьогодні розпочинається візит до України керівництва Північно-Атлантичного альянсу. Делегацію очолить генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Напередодні 4 кораблі країн-членів НАТО прибули до Одеського порту. Це протимінна група, у складі якої тральники з Іспанії, Італії, Румунії та Болгарії. Зазвичай вони патрулюють у Середземному морі, а до Чорноморського узбережжя підійшли саме через візит натовської делегації. Планують, що Столтенберг відвідає ці кораблі в Одесі, і, крім того, зустрінеться з представниками військово-морських сил України та студентами Флотської академії. А завтра Столтенберг та інші високопосадовці Альянсу вирушать до Києва. Росія влаштувала в Північній Атлантиці масштабні військові навчання за участі підводних човнів. Про це повідомляє норвезька державна телерадіокомпанія НРК з посиланням на представників військової розвідки. За її даними, це найбільші такі маневри з часів Холодної війни. Участь у них беруть 10 субмарин, 8 з яких атомні. Вишкіл стартував минулого тижня і триватиме 2 місяці. Офіційного підтвердження від російського Міноборони немає. В Одесі журналістам напередодні продемонстрували нову водолазну школу, яка днями була створена на базі українських військово-морських сил. Раніше така система підготовки діяла лише в Криму, після його анексії була втрачена. І ось тепер її відновлюють. Як саме, розкажуть мої колеги. Це перший набір слухачів новоствореної водолазної школи військово-морських сил України. Серед них – військовослужбовці та представники правоохоронних органів. Спочатку 4 тижні теоретичних занять, занурювання у звичайному басейні, а потім практика на відкритій воді. Станцію підготовки організували у практичної гавані в Одесі. За основу ми взяли програму водолазної підготовки ВМС Великобританії. Тому повністю те, що сьогодні ви бачили на водолазній станції, воно відповідає міжнародним стандартам та стандартам країн НАТО. Курсанти відпрацьовують дії, які в подальшому зможуть використовувати у пошуково-рятувальних операціях при знищенні вибухонебезпечних предметів, обстеженні причалів чи ремонті пошкоджень корабля. Але головна вправа наразі – маневри під водою. При цьому деякі комплекти водолазного спорядження мають спеціальне взуття – вагою 8 кілограмів. Водолаз, який на важких ботах, виконує завдання з монтування трубопроводу. От під водою у них знаходяться тренажери. Водолази ж, які на ластах, відпрацьовують переміщення під водою за допомогою сигналів. Сигналами обмінюються за допомогою спеціального канату. На березі його тримає страхувальний водолаз, поки його напарник під водою отримає завдання – рухатися вперед, вбік чи назад. Він мені дав знак, того, що він на ґрунті, самопочуття в нього добре. Зараз чекаю, поки він знайде об'єкт і дасть мені сигнал, щоб я йому подав інструмент. Курсанти кажуть, головне тут не лише фізична підготовка. Важливо перебороти страх та впоратися із панікою та стресом під водою. Роботу виконав. Стой на місці. Самочувствие добре. Понимаете, есть под водой может случиться все. Нас учат, потихоньку подводят к тому, какие могут быть ситуации под водой, как с ними бороться. Загалом навчання триває 2 місяці. Протягом цього терміну курсанти мають відпрацювати 650 хвилин під водою. Наступного року новостворена водолазна школа отримає окремий навчально-тренувальний комплекс, який матиме повний спектр сучасного обладнання, тренажерів і басейнів. Його побудують тут, на військовому причалі. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Маханошин. Новини, телеканал «Інтер», Одеса. Могилу свого сина нарешті змогла відвідати мати загиблого морського піхотинця, підполковника Юрія Загребельного. 2014-го разом із побратимом він поклав життя під час ворожого обстрілу з градів поблизу Талаківки під Маріуполем. Із міркувань безпеки родичів не пускали до місця загибелі військовика. Тепер на місці розбомбленого бліндажа встановили хрест і відправили панахиду. Юрій Загребельний служив у Криму. Після виходу з материка поїхав боронити рубежі на Сході. На Київщині у ДТП загинув неповнолітній. Двоє його друзів травмовані. Аварія сталася у селі Крячки. 14-річний хлопець узяв батьківське авто і вирішив покатати друзів. Юнак не впорався з кермуванням і автівка перекинулася. Неповнолітній водій загинув на місці, а двох його ровесників із травмами різної тяжкості доправили до місцевої лікарні.
На хабарі у 50 тисяч доларів погорів головний спеціаліст Національного банку України. Гроші він зажадав від директора приватного підприємства. Натомість обіцяв посприяти в одержанні безстрокової генеральної ліцензії на обмін валюти. Службовця банку затримали на гарячому, йому саме передавали 40 тисяч доларів поблизу будівлі НБУ. Тепер Здирникові світить до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Міжнародний канал контрабанди психотропів ліквідували прикордонники. Його організатора викрили в Одесі. Він саме отримав поштою 100 таблеток екстазі з Нідерландів. Правоохоронці встановили, що затриманий закуповував наркотичні та психотропні речовини у країнах ЄС, а збував їх у Молдові. Ділко оголосили про підозру, наразі розшукують спільників. У Тисняві з відтоптаними ногами та подертим одягом. Так діти одного із сіл на Миколаївщині щодня добираються на навчання. Чому учнів не можуть забезпечити автобусами, знають наші кореспонденти. О пів на сьому ранку на зупинці у селі Капустине збираються люди. Всім треба до обласного центру. Комусь на базарі з товаром, комусь на роботу, ну а дітям – до школи. Цього разу, кажуть пасажири, пощастило. Автобус подали великий. Зазвичай до салону заходить до півсотні людей. На дітей особливої уваги ніхто не звертає. Ні, стоять. Тобто їм ніхто не вступає в місто. Неудобно їхати, толкаємося. Іноді і плохо становиться. У Капустиному є лише початкова школа, тож здобувати повну середню освіту доводиться деінде. Двоє синів Тетяни Гончар навчаються у Миколаєві. Діти щодня їздять рейсовим автобусом. Хоч це і витрушує кишені, іншого варіанта жінка не бачить. Менше, ніж полтиннику, в основному дітям не дають, тому що дитина їде майже на цілий день. Загалом у Капустиному 33 школяра. Про спеціалізований автобус для дітей селяни мріють давно. Зверталися вже і до місцевої влади, і до президента. Районна влада сказала, що це наша забаганка, щоб наші діти навчалися в місті Миколаїв. Нам до миколаївських шкіл найдальше знаходиться 10 кілометрів, а те, що вони нам пропонують в межах Вітовського району, це 8 кілометрів. Це якщо з пересадками там добиратися, це найтяжчий буде маршрут. І 15. У департаменті освіти Миколаївської облради пояснили, влітку на регіон виділили більше 20 шкільних автобусів, у тому числі й в Вітовському району. Ми закупили автобуси для того, щоб діти перевозилися якісно до навчальних закладів. Відповідальність кожної, за законом України про освіту, відповідальність за створення належних умов для навчання всього і здійснення освітнього процесу, це відповідальність органів місцевого самоврядування. Та пустити омріяний автобус у районі наразі не готові. За законом він може обслуговувати лише школи району. Батьки ж переводити своїх дітей з навчальних закладів Миколаєва відмовилися. Організаційні моменти всі підготовлені. І з призначенням водія, і з виділенням коштів. Але нема поки що законної підстави для того, щоб фінансувати цей автобус. І поки в райдержадміністрації збираються внести зміни до обласної програми «Шкільний автобус», а в департаменті освіти обіцяють знайти компромісне рішення, діти вимушені їздити рейсовим автобусом. Артем Антоненко, Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Щороку в Україні з діагнозом інсульт до лікарень потрапляють понад 140 тисяч людей. І лише кожен п'ятий такий пацієнт потім має змогу повернутися до повноцінного життя. Напередодні у Черкасах медики провели акції та пропонували всім охочим з'ясувати, чи високі у них ризики стати жертвою хвороби. Докладніше розповість Станіслав Кухарчук. Вже 10-й день Світлана Данилівна не відходить від ліжка чоловіка. До обласної лікарні його привезли у напівпритомному стані з підозрою на інсульт. І це вже другий за останній рік. Це так все мгновенно відбувається. Чоловік утром встав, зробив зарядку, позавтракав, сів в крісло, раз і все. І відбрала всю сторону. Річ, не ходити, не говорити, пам'ять повністю, навіть не знав, як його звати. Таких пацієнтів до обласної лікарні щомісяця потрапляє десятки. Здебільшого люди звертаються по допомогу із запізненням, бо не всі звертають увагу на симптоми підступної хвороби.
Це частина акції до Всесвітнього дня боротьби з інсультом, яку влаштували черкаські медики у холі обласної лікарні. Всім охочим студенти Черкаської медакадемії пропонують зважитись, виміряти тиск та дізнатися, чи потрапляють у групу ризику. Владиславу немає 30, тому хлопець впевнений, що інсульт йому не страшний. До медиків підійшов із цікавості. Чому цікаво? Тому що я не ходжу до врачів кожного дня, а тут така можливість, щоб не провіритись. Та як виявилось, тиск у Владислава підвищений 130 на 90, тож медики радять звернутися до лікаря. Так, це є ризиком, якщо людина хворіє часто на артеріальну гіпертензію, тобто стабільний тиск підвищений, це може спровокувати раптовий виникає інсульт. Інсульт називають чумою 21-го століття. Кількість захворювань з кожним роком зростає, наголошують лікарі. Тільки по Черкаській області від початку 2019 року зафіксували 4 тисячі випадків інсульту. З них 1000 – смертельні. Інсульт не болить. Він іноді трапляється в нічний час, і людина прокидається вже з симптомами порушення мозкового кровообігу. Але коли виникають головні болі періодично, коли виникає особливо шум в голові, головокружіння, якісь періоди затерпання, руки, ноги. Ніж інсульту може бути спадковість, згубні звички та погане харчування. Тому медики радять не нехтувати своїм здоров'ям і за перших ознак хвороби одразу викликати швидку. Станіслав Кухарчук, Олександр Клименко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. І ще одна канадська провінція визнала Голодомор геноцидом українців. За відповідний законопроект у третьому останньому читанні проголосували депутати Британської Колумбії. Вона стала шостою з-поміж 13 провінцій і територій Канади, де місцева влада визнала Голодомор. Відтепер у кожну четверту суботу листопада у цій провінції вшановуватимуть пам'ять жертв геноциду українського народу. На державному рівні Канада визнала Голодомор іще 2008 року. Торік у Торонто відкрили меморіал загиблим від голоду, штучно влаштованого більшовицькою владою в Україні. МЗС Ізраїлю улаштувало страйк. Тимчасово не працюють усі дипломатичні представництва цієї країни за кордоном, зокрема і в Києві. Так відомство відреагувало на рішення Міністерства фінансів скоротити видатки на роботу дипломатів, а ще заднім числом оподаткувати представницькі витрати, не підтверджені квитанціями. Внутрішній конфлікт заморозив роботу дипмісії Ізраїлю в усьому світі. Відвідувачів не обслуговують, в'їзд на територію представництв заборонений. Скільки триватиме страйк, невідомо. Новий пакет санкцій проти Туреччини схвалила Палата представників Конгресу США за військову операцію на півночі Сирії. Обмеження передбачають заборону для Туреччини продавати зброю Сирії, а також персональні санкції щодо турецьких високопосадовців, які підтримують військові дії в цій країні. Якщо новий пакет схвалить Сенат, президент Трамп не зможе їх скасувати. Нагадаю, за тиждень після початку турецької військової операції проти курдів Трамп оголосив про запровадження економічних санкцій щодо Туреччини. Утім, за тиждень він їх скасував, пояснивши нормалізацію ситуації в регіоні. Проте в Конгресі з цим не згодні. Тонну кокаїну вилучила поліція Коста-Рики. Нелегальний вантаж був захований у майже 30 сумках у контейнери з фруктами, що прямував до Бельгії. Через особливості розташування центральноамериканська країна Коста-Рика виявилася транзитною точкою для наркокартелів. Звідти зілля доправляють до Сполучених Штатів та Європи. Лише цього року костариканські поліцейські затримали рекордні 37 тонн заборонених речовин. Цього року ми обшукали понад 8 тисяч контейнерів на кораблях, які щодня прибувають до нашої країни. Усі наші правоохоронні структури працюють над тим, щоб наркотики не пройшли через митний контроль.
Риболовні сіті загальною довжиною в 1 кілометр виловили екологи у водах Балтійського моря. Із так званими примарними тенетами почали боротьбу у Фінляндії. Мета тамтешньої урядової компанії – порятунок морських мешканців, котрі сотнями гинуть, потрапивши в рибальські пастки. Екологи створили план проблемних ділянок, абсолютна більшість із яких – основні маршрути риболовних промислів. Тепер прочісують зі спеціальними гачками дно моря. Після очищення запланованих ділянок розпочнуть операцію в нейтральних водах Балтійського моря. Новий спосіб очищення річок від пластику вигадав екопідприємець із Нідерландів. 25-річний Боян Слат представив у Роттердамі апарат, що виловлює сміття у воді. Увесь зібраний мотлух віддають на переробку. На створення дивомашин пішло 4 роки. За день Ocean Cleanup може зібрати до 50 тонн пластикового непотребу. 2 таких апарати вже працюють в Індонезії та Малайзії. Вартість плавучого сміттєзбірника – 700 тисяч євро. Дипломовані маги тепер з'являться у Франції. Уряд країни офіційно визнав нову спеціальність і надав статус коледжу Академії магії в Парижі. Хто вступає до нестандартного вишу та які дисципліни там вивчають? Тарас Пилипець розкаже. Найголовніша запорука успішного фокусу – нікому не розкривати секрет дійства. Проте у Міністерстві праці Франції так не вважають. Відомство офіційно визвало Академію магії у Парижі коледжем. Тепер кожен охочий після закінчення середньої освіти може стати дипломованим магом. Єдине, що відрізняє Академію від інших вишів – відсутність державного фінансування. У нас є диплом, який визнає держава як еквівалент дворічного навчання після середньої школи. Відтепер наш заклад має рівні права з іншими мистецькими коледжами. Ми дуже щасливі, що уряд країни підтримує розвиток культури. Обсяг занять – 35 годин на тиждень. Серед навчальних дисциплін – теорія карткових фокусів, історія магії та основні засади ілюзійної майстерності. Студенти отримують гарні оцінки, якщо зможуть ошукати викладача. Той, хто не надто охочий до виступів перед публікою, вчиться продюсувати шоу-програми. 18-річний Томас – студент першого курсу Академії магії. Каже, що малим захоплювався фокусами, а в 14 років зрозумів, хоче сам їх робити, а коли виросте – працювати ілюзіоністом. На сайт навчального закладу натрапив в інтернеті та відразу подав документи на вступ. Магія – моя пристрасть. Хтось бажає заробляти на життя музикою, я хочу своїми ілюзіоністськими навичками. Заняття у нас дійсно захоплюючі, я навіть не встигаю помітити, як минає день. Навчання в академії не дешеве. Тримісячний курс – майже 15 тисяч євро. Батька хлопця Тер'єрі Біорет переконаний, зараз людям не вистачає розваг. Тож попит на фокусників та ще й дипломованих більший, аніж на юристів чи медиків. Чоловік готовий платити будь-які гроші, аби син зміг реалізувати свої амбіції. Спочатку ми шукали для Томаса приватні заняття магією. Коли ж дізналася, що уряд офіційно надав статус коледжу цій академії, зробили свій вибір. Ми щасливі, що наш син займається улюбленою справою. Окрім денного навчання, Томас отримує багато домашніх завдань, з якими нерідко справляється далеко за північ. Проте хлопець не засмучується. Каже, щоразу, коли тасує колоду карт, уявляє, що настане день, коли він перевершить найвідомішого ілюзіоніста світу – Девіда Копперфільда. Тарас Пилипець, новини, телеканал «Інтер». Світовий рекорд встановив уродженість Непалу та колишній британський морпіг Нірмал Пур'я. За півроку він здолав усі 14 вершин восьмитисячників. Чоловік захоплюється альпінізмом понад 10 років. Підкорювати вершини взявся наприкінці квітня. Першою стала гімалайська Анапурна, наступною Еверест і вже за ними решта 12 восьмитисячників у Непалі, Пакистані та Китаї. До цього рекордсменом був південнокорейський альпініст Кім Чан Хо, але йому на рекорд знадобилося 8 років. У київському зоопарку звірятка ласують гарбузом із сюрпризом – традиційним атрибутом Хеловіну. Першими святкову вечерю отримали єноти. Тварини швидко розгризли гарбузову посудину та добралися до ласощів, захованих усередині.
Згодом смаколики дісталися й іншим мешканцям зоопарку. Нестандартний раціон зумовлений не тільки святом. Доглядачі дають своїм підопічним продукти з високим вмістом вітамінів. Вони допоможуть їм легше пережити зиму. Ну, звісно, це замечательно уделяти увагу праздникам. Делать акцент, интересно ходить, тоже где-то украшено здесь, где-то пауки нарисованы. Такими були головні події на цей час. Більше новин у випуску о 17:40. Я бажаю вам гарного дня і прощаюсь з вами до завтра.